служу українському народові. Біля монументу «Батьківщина мати» щонайменше 300 курсантів. Вони складають присягу на вірність українському народу. З самого дитинства мріяла вступити в військовий заклад. І коли у мене була така можливість, я вирішила, що це мій шанс, вступила і дуже задоволена цим. За урочистою подією спостерігають сотні родичів і друзів майбутніх офіцерів. Адже для кожного майбутнього воїна це одна з найважливіших подій у кар'єрі. В цьому році ми дійсно прийняли кращих з найкращих, дійсних патріотів нашої держави. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати і курсантам, і батькам за виховання справжніх воїнів. Сьогодні вони присягають українському народу в цьому символічному місці. Серед курсантів не лише хлопці. Начальник військового інституту зазначає, з кожним роком до військового інституту подають документи дедалі більше дівчат. Конкурс цього року був 5 людей на місце. За деякими спеціальностями найбільш востребовано курс складав до 13 чоловік на місце. Дівчата більш мужні, вони дуже гарно складають іспити з фізичної підготовки. У них дуже гарне здоров'я і співвідношення з кожним роком все більше і більше на користь дівчат. Напередодні курсанти місяць проходили первинну військово-професійну підготовку і вже мають певний багаж знань. Були виїзди на полігон, стрільба, там тактична підготовка, тактична медицина. Тобто це збагачує багаж знань, це цікаво практикувати, не тільки слухати. Я до цього навіть не тримав автомату ні разу в житті. Це дуже відповідальний і цікавий досвід. З урочистою подією хлопців і дівчат привітали також зірки спорту та естради. Освіта є одним з найважливіших факторів зараз. Ми розуміємо, що війна не закінчиться завтра і післязавтра. І кваліфікація кадрів, кваліфікація офіцерів допомагає зберігати життя особового складу. Склавши присягу, курсанти продовжать підготовку, аби отримати якомога більше навичок і за кілька років стати справжніми захисниками батьківщини. Ніна Коломієць, Василь Дендін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».